Михайлівський собор Видубицького монастиря, споруджено в 1070-1088 роках великим князем Всеволодом Ярославичем. Остання чверть XI та початок XII століть характеризуються великим розмахом кам'яного будівництва у Києві. Часто князівські палацові комплекси будуються за містом, поряд із вотчинними монастирями. Біля Видубицького перевозу, звідки йшли дороги на Південь та на Переяслав, князь Всеволод Ярославич будує Михайлівський Видубицький монастир, що став родовим для династії князів Мономаховичів. Він засновує на пагорбі у Видубичах червоний, тобто гарний двір, а внизу під пагорбом монастир, де 1070 року закладає Михайлівський собор. Про закінчення побудови собору в літописах пишуть під 1088 роком. Причина такого тривалого часу спорудження порівняно невеликої будівлі з'ясувалась у 1970-х роках. Собор був поставлений у мальовничій долині між двома пагорбами, на крутому березі Дніпра, на одному з яких височило червоне подвір'я Всеволода Ярославича. Східна частина собору з апсидами, а разом із нею верх собору, обвалилися. Також пізніше, у 12 столітті, собору загрожувала небезпека бути підмитим водами Дніпра. Тому у 1199-1200 роках на замовлення князя Рюрика Ростиславича зодчий Петро Милоніг збудував велику підпірну стіну. Східна частина собору знову впала у 15 або 16 столітті, тому 1639 року будівлю почали відновлювати. Собор реставрував своїм коштом митрополит Петро Могила. В той час зі сходу приробили дерев'яні аспіди та надбудували дерев'яний верх. Після пожежі 1760 року архітектор Юрасов збудував східну частину та купол собору з цегли у формах характерного на той час бароко. Собор є шестистовпною, хрестовокупольною спорудою, складного типу, з дуже рідкісною для давньої Русі архітектурою. До нього із заходу були прибудовані нартекс та вежа. Точність розбивки плану, а також досконалість конструкцій свідчать про велику майстерність архітекторів. Собор існує до сьогодні. Незважаючи на відносно невеликі розміри, він справляє враження монументальної споруди.